Як сприймаєте, пане Богдане, пане Степане, ви, перепрошую, по-перше, цю пропозицію, те, що вона сказана вже не вперше. Десь, можливо, це поза етикетом повторювати, по 5 разів пропонувати своє посередництво. Але чим керується Ердоган, на вашу думку? І якщо дійсно сядуть двоє президентів за посередництво Ердогана, це нам десь може дати потенційних плюсів, чи десь це потенційно проти нас може зіграти? Ви це вірите, що може бути переговори між Зеленським і Путіним? Принаймні зараз вони не відкидають, як це робили до цього. Це лише досить така дипломатія, яка пов'язана з тим, щоб не ображати метра політики Ердогана, який, в принципі, грає досить важливу роль для Росії. Причин, і Пісков прямо це сказав, це вже друга подібна заява, і Ердогана, і Піскова сказав, що причин для зустрічі зараз немає і не планується така зустріч. Це тролінг Путіна. Путіна просто тролять, показуючи, що є мирна перспектива, мирний коридор, по якому він може рухатися. Але у Путіна є нормандський формат, є США, є НАТО, і він підняв надто планку вимог, ультимативних вимог для того, щоб зустрічатися з Ердоганом, обговорити окремо Україну з Зеленським. Тому, попри всі обставини, Зеленський як надзвичайно мудрий султан, він демонструє вміння дипломатичного, знаєте, такого айкідо. Він приїхав в Україну, підписав зону вільної торгівлі, домовився про побудову заводу по випуску байрактарів, сказав, що він буде обов'язково допомагати Україні у оборонній сфері. І саме головне, на самому старті він заявив, що він бачить Україну суверенною, незалежною і вважає відновлення територіальної цілісності важливою, надзвичайно, проблемою разом з Кримом, про що не говорить практично жоден з західних лідерів. І в цьому контексті у Путіна дуже мало шансів сказати якусь непристойність Ердогану. Питання не в помідорах, не в огірках, які постачає там Турція. Питання у турецькому потоку, питання у закупівлі Росії, в Росії зенітних ракет С-400 і так далі. Тобто мова йде про те, що Путіна своя логіка. Він намагається використати Турцію, Туреччину як члена НАТО для розколу всередині НАТО. І робить для цього все можливе, включаючи в тому числі співпрацю в Сирії, постачаючи, скажімо так, стратегічну зброю і постійно шукаючи якісь способи для перевоїв. А Ердоган має свою позицію. В нього армія не гірше російської. Він фактично воював з Азербайджаном спільно проти Арменії, добився просто блискучої перемоги, тримаючи між іншим два своїх F-16 в Баку, які час від часу вилітали, коли піднімалися з російської авіабази МіГ-29 Росії. Тому мені здається, що в цьому плані мова йде про такий суверенний дипломатичний тролінг. На це не наважуються журналісти сказати, дипломати, оскільки зберігають цю лінію президента Зеленського. Давайте домовлятися про мир. Домовлятися про мир неможливо в нинішніх умовах, поки, по-перше, не відбудеться деескалація, тобто поки Росія не відведе наступальні війська, не відмовиться від побудови баз. Знаєте, скільки на території з Україною російських баз? 83. Тільки за останні місяці збудували вздовж кордоню. Тільки останні місяці збудували 4 і 20 минулого року. Тобто ми маємо колосальну воєнну потугу, яка будь-який час може здійснити будь-яку воєнну провокацію, про що сьогодні писали американці. З другого боку, поки ми не включимо переговірний процес Крим, і Ердоган про це прямо говорить, Крим є основою переговірного процесу, разом з Донбасом говорити про, ну, власне, якийсь мир з Росією практично нереально. Тобто, кожен з президентів українських, як це не дивно, ну, не кожен, Порошенко, зараз Зеленський, намагається прожити свою каденцію, свій мандат, і не знайти оці гострі кути, щоб попробувати їх вирішити. І намагається просто пережити цей період часу, і це є величезною проблемою для всіх нас. Тому що ніякі мирні переговори, ні в якому нормандському форматі,
А на умовах, які сьогодні існують, неможливі, крім капітуляції України. І цього вже Путіну мало, ми бачимо. Це зрозуміло, і це дійсно неприйнятно для української сторони, всі це розуміють. Для українського народу, найперше. Що влада не робила? Так, бо є частина політикуму, яка би десь і прийняла. Без сумніву. Що влада для свого виживання? Влада може виживати, робити вигляд, що вона не капітулює, а йде на якісь поступки, на якісь компроміси. Але український народ цього не витерпить. Степане Богдановичу, а як ви сприймаєте цю невеличку частину домовленощів стосовно побудови заводу, який буде виготовляти байрактари? Чи є для нас серйозною різницею, чи нам закуповувати їх у Туреччини, чи спільно виготовляти? Ні, ну, звичайно, тут немає двох думок, треба виготовлювати. Чим більше ми будемо будувати заводів, саме по виробництву зброї, тим швидше Україна встане з такого напівзігнутого стану. У нас наша воєнна економіка, воєнна промисловість, Укроборонпром, знаходиться в глибокій кризі. І для того, щоб ми підняли його для сучасного рівня, нам потрібні іноземні інвестори з новими технологіями і так далі. У нас є двигуни на моторсічі, у нас є багато чого іншого. Ми можемо робити спеціальні баржируючі снаряди, які використовувати для дронів, для байрактарів в тому числі. І нарешті ми можемо модернізувати байрактари, зробити свої досить потужні дрони. Майбутнє – це війна роботів, війна дронів. І різні системи, включаючи там комікадзе і інших, може використовуватися для протидії навіть ядерній державі. Це потенційно це дуже успішно. Це надзвичайно важливо, тому що жодна країна світу, наголошую, не пропонує Україні збудувати подібний стратегічний воєнний завод в Україні. Туреччина пропонує. Я думаю, що це сильна перемога, перш за все, Джемілєва, який є найбільш ефективним, напевно, послом між Україною і Туреччиною, який працює в цьому напрямку. І от ця татарська лінія, так би мовити, кримсько-татарського народу лінія, вона для України вкрай важлива і принципова. Ми маємо відповісти, і ми мали би давно вже прийняти зміни до Конституції, дати кримсько-татарському народу статус корінного народу. Статус корінного народу, да, ми визначились, вроді би, але в Конституції дати їм територіальне місце в Криму для того, щоб зробити власне окупацію Криму, анексію Криму, включення його в склад Російської Федерації практично незаконним.